Всім привіт! Салют. А ми продовжуємо писати серію номер 8. Сидять в офлюнусі, блять! Скільки можна терпіть оце? Цілими днями! Та скільки можна, блять? Я вже не можу, я ваша сусідка! Ви, блять, мене не знаєте, це де тут як ку... Всім привіт! Салют. Вибачте за невеличкі технічні незручності, а ми продовжуємо записувати проходження The Last of Us 18 серія. В минулій серії від нас втекла Еллі, тому що Джоел трошки там на партачі, вона подумала, що він не хоче її списати, відморозити від неї. В цій серії ми побачимо, чи знайде Джоел та Томмі Еллі. По-любому не буде. По-любому невідомо, чи знайде, чи ні. Тому дивіться уважно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та донатьте. Ми вас дуже... любимо. Та закри своє пиздякало, усім насрати. Погнали. Чик-ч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 ик. І що ми тепер мусимо робити? Може хай валять? Давай доіграємо, потім її виконаємо. Не понятно. Ти сам йдеш? Ну вперед, як ходи. Пошла. А ну в принципі як і ходи. Ну странно було, если вообще другое было управление. А может. А стрелять, а можно? А ну. Нет. Оп. Эй, ла-ла-лей. Ой-ой-ой. Она могла далеко уйти. Мы ее найдем. Вот упрямая. Часто такие приколы? Таких еще не было. Не знаю, в чем дело. Фонарик зато включил. Угу. За прорыв. Бля, я не могу догнать. Она херовый конь. Look at my horse is amazing. Give it a lick. Ну а что направо? Нормально, может ты просто не умеешь керовать? Чего она направо не поскакала? Ну пошла. Ну все же. Все, догнал, бачишь? Следы копыты, в лес поскакал. Look at my horse is amazing. Give it a lick. Воно мне звучит, бачишь? Думаешь? Де следы, мог, на земле. Да бачу. Да? Я не бачу следы копыт. Он где-то. А и... Да. Воно, да. І вона забрила. Вже дуже були побачені. Ось, сліди. Де? Я не знаю. Отлично. Ти бачиш сліди? А ну, слідопит, де. Пошла. Дальше тупик. Давай, давай. А дай пройду. Ёб твою мать. Какие? Не, есть копыта, бачу, на земле. Ага. Ну. Направо. Эй, get no. Где он? Да, это гейзер какой-то. А, ушла. Она копыта, да, пошли. Эй, эй, эй! Ах, а, и все уже. Тяжко будет. Один патрон. Ого! Да, а мне не вафли. Ты что? Да что сруби? Спрячься. Я тебе дам прикурить. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. А-а-а. А ты не можешь туда? Конечно, а, ты уже все выкинул. Ну, я буду с пистолета. Где я? Ну. Ну, по очереди стреляй. Пусть разбирается в тактике. Высовывай. Ты, может, завалил? Да, не из одного выстрела, с пистолета вряд ли. Ты 100% так не мог делать, да? Сука, блядь. Чусь ти геть зовсім геть представляєш. У мене паршивий зором. Ясно. Сліпий як кріт. Це не мої.
Свої я загубив, а ці знайшов у автобусі. Не підходять мені. Ясно. Не пропадає в нього, не попав у нього, а він мені. Зараз точно не попав. Снайпер завжди повинен бути стабільним та сконцентрованим. Заряджай. Цілься. Постріл. Бач, попав. Не бачу. Не мог я в нього не попасти. О, а ти зараз тут? Ага. Ну. Давай заплатю. Давай вилазь. А, у меня нема ничего. А з цього я далеко не можу стріляти. Як? Прицельсь, це ж не той, це ж не дроба. Один патрон. Молоко, бля. Ти ще вообще. Всё! О май гад! Вау! В жопу заходи. А ну сюда можно якось. О-но-но-но. Це оружие, это все. Це якась хібара тут. Оно. Де? О, він. Що він там собі? Що? О, бери цей. Не зря вернувся, да? Да, бери, давай, бери, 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 бери. Оно, він, зараз ти получиш свинца. Ну, зайом. Оно, він тебе валив. Де? Оно. А-а-а. О, давай, давай. Хе-хе-хе. Попо мені. Ти б лучше таким білим, бордушка. Ну. О, помазання прийшло. Вау, таке помазання прийшло зараз. Вау, помазання, помазання, помазання. Я аж кашкетик злетів. Та що це я вже задумався? Да? Ага. Все, сворачуємо. Все, більше нет. Та більше нет в мене теперь патронів. Ідемо к лошадям. Да. А, до лошадей він. Ти лошадочку візьми. Подожди. Повно. Повно. Ти, блядь, ще що, ти 6 патронів, ти, блядь, стріляє якось порожнінею. У мене нема порожнінею. Та йди до за лошадь. А що, тут пошариться, ні? Ну, сюди припливеш. Чи приїбі, чи прискочиш, що ти там робиш. Давай за лошадьми. Ось вона стає. Ну він сказав, давай за лошадьми. Сам ще. А ти свистинний? А в мене не свистунна. Не свистунна. О, ні, щось там. А це не твоя ма. Як зим'я? О. Ну. Ніяко не мало він забрати. Думаю, вона вже взяла. Може, я... Вона бистренько пробіжала. І вони такі проснулися. О, чорт. Ну, типа, що там їм діли в тих горах, правильно? Угу, бистренько. Блін, треба було там пошарити. Ну, ти перестрілиш чи ні? Уранчо. Уранчо. О, лошадь. Вона должна бути там.
Наталя вже собі ранчо знайшла. Вже посадила, так. Вроді нікого. Ні, слава. Привезли коня. Розпрягайте, хлопці, коней. Осторожно. Ключовий момент в роді нікого. Елі! Степан! Елі! Степан! Ах ти, господи. Шукай, шукай, шукай. Ти так чистенько. А вам явно надо поговорить. Вже повирали. Ладно. Та що поговорити? Зараз ремняки як дам. Брав палку і починав її бити по рукам. По ногам, по ікрі, по ляшкам, по попі. Так би, що палка ламалася. Ага. Що це таке? Розговор короткий. Мене дивує, чому ви смієтеся. О, піца. Що там піцею? А, це для той димушки. А ми пошаримо. Опа. Всякі. Тряпки. Ганчір'я. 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 Опа. Опять говно, блін. Я не стріляю. Тупанув я, звісно. Та й взагалі я молодець. Синє жовтий тракторець, ой, який же молодець. Нет. 100%. Нормально раньше так. О, це вона за коміксом їхала. Zero Point. А ну давай ще. Нульова точка. Минуло 15 днів відтоді, як мандрівники виявили корабель Фон Ньюман. Наслідок атаки було вбито більшість членів екіпажу. Те, що найгірше було перервано ланцюгову реакцію у двигуні нульової точки. На світловій швидкості політ до світу мандрівників триває би 6 тисяч років. Вони вже близько, але того недостатньо. Схоже, для Даніели надію вже остаточно втрачено. Боже. Щось ми не читали до цього. Як цікаво. Мандрівники! Урядники! Оце Вадик загул пішов. Вона ж сказала наверху, там що ще етаж є? Пройдись ще ж, раз пішов, бери все таке. А це що тут закрито? О! Бензидар! Оце треба було двері закривати? Це, по-моєму, верхній теж саме. Ну так, да, мансардний. Теж закрив? О, тут все позакривати. Відосик. Блін, воно право піти сразу. Що? Це правда все, що їх хвилювало? Парні, кіно. Какую б лучше маєчку надеть? Лучше без. Так странно. Вставай, ми уходим. Пошли. А если я не хочу? Отримаешь, бляха, по заслугах! Да было получше. Понимаешь, что значит твоя жизнь? А? Человек убежал из идиотской прихоти, как глупый ребенок. Значит, мы оба друг друга разочаровали. Что ты от меня хочешь? Признай, что ты мечтал меня сбагрить. Да. Томми знает эти края да лучше плевать. Меня. Ну извини, ему я доверяю больше, чем себе. Хватит прикидываться. Чего ты так боишься? Что со мной будет как с Сэмом? Я не могу заразиться. Я могу за себя постоять. Сколько раз мы чуть не погибли. И тем не менее, до сих пор живы. Томми сумеет лучше о тебе позаботиться. Помню, так и домотану нахер. Я не она. Что? Мария рассказала мне про Сару, Элли. И я... Ты сейчас ступаешь по очень тонкому льду. Мои друзья под гриппом. Мне жаль твою дочь, Джоэл. Мне знакома боль утраты. Ты понятия не имеешь, что такое утрата. Все, кто был мне дорог, либо умерли, либо ушли. Бросили! Все, кроме тебя! Так что не говори, что с Томми мне будет лучше. С Томми мне будет еще страшнее. Ты права. Ты не моя дочь. А я тебе не папочка.
Папочка. Тут наши пути расходятся. Наши пути. Завязывайте, мы не одни. Шляпа. Двое на подходе. Внутри их еще больше. А патронов мне. И что ты теперь скажешь, Элли? Боже. Бьянч. Рукопашечка. Возьми, бери оцю волину, все, что у тебя стоит. Обрезанный, обрез, обрез бери. А я что взял, по-твоему? Рот возьми. Что ты стоишь, блин? Будешь что-то делать, экшен для людей? Вали, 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 вали. О, может, ты задушишь? Здихай, курво! Здихай! Господи! А оживити його хтось намагався. О, це інтересно. Зараз вони туди щось прилетить. Якою ти маєш дзеркало щось вийде? Де? Ага. Де він? Як він стрельне? Це баран. Уже перезарядка на одній клавіші. А, якщо прицел не відпускаєш, він стріляє. Ну, в принципі, він втік. Та він отут десь. Одну. Асасіном. О, бачиш, він там через стінку навалив. І швидко. Давай, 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 давай. Там ззаді тебе ще залазить. О, там їх двоє, так? Да? І туди біжи, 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 біжи. А, і там. Ззаді, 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 ззаді. Томі, мать твою, ти будеш допомагати чи ні? Там щось таке куча всього було цікаво. Воно щось теж було. О, там Валя, быстрей, біжи, ёпте. О, біжи, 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 курвадёр. Давай, вот ты пробежал. Успів. Фу, ты что, дай хоть аптечку. Бачишь, я все заактивировался. Порядок. В доме чисто. Сів, так нам было просто бить этих порезать, и всё, подбегаем мы тут. Пионы на 07, блядь. Шпионы. Шпионы. Джеймс Бонд. Жень. Жень. Гри, сука. Так. Далее что? Ну, что тут можно сказать про оружие? Мне, например, хватило, чтобы тут было только дробовик и винтовка. Пиши нахер. Ну, пистолет для разнообразия. Пиши нахер ничего не надо. Зроби эту аптечку. Зроби? Угу. Не? Да, можно. А, мог и молотого сделать, но сделал аптечку. Дальше что? Ти ж туди ходив же все. А хіба ходив? Та ну ти ж тільки... них треба підійти. На вихід. Розказати, ремня дати цій кобилі. Пошли назад лошадям! Лошадям. Смизі, так я вже прийшов. Опа, опа. А що, він даже коней не вкрали? Це не цигани були. 100%. Нікого. Щось. Онди, бачиш, якась херня висить? Так то ж це. Полагай, тип. Помочь тебе? Лен Джей. Я сама. На ноги написано, бачишь? Угу. Тавро. Джоэл, тип? Да, кстати. А вот это, в чём я бабу пыта? Вы переборчик. Та не розстраюйся ти. Не розстраюйся. Ну, не їби мозги. Чого на мозги так? Ну, він же хотів її здихати. А, ну я б теж виніс тобі мозги. Такі дружбани, вони побашуть. Ну що? Оте це їхній вот і дом. Карантин. А, це ж освіт і всі. Вечером кіно буде. Де лабораторія? Далеко. В університеті Колорадо. А вони де? Пітсбурзі? Гаудамус. Він тільки життя наладив, кіно буде дивитися. Елі, слізай з коня. Верни його Томмі. А этого я заберу, если ты не против.
Ну что, два раза просить? Я не понял. Пішов к ёбаной матери, я тобі сказав. Ти понял мене чи ні? Не понял. Ти що, долбоёб? Ну що ти як застив, як мумія? Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно. Твоєї жени. Больно уж она грозная у тебя. Прости, что украла лошадь. Ты чего? Пошли домой. Так чё не идёшь? Давай хоть поговорим. Ну что ты ещё хочешь почуть? Пішов к ёбаной матери, я тебе сказал. Провокатор хуев. Ну что говорить, я всё решил. Значит, в Колорадском университете. И где она там? В научном корпусе. Такая, как зеркало. Не пропустишь. Передавай привет жене. Мы всегда тебе рады. Знаешь. Готово? Готово. Адьос, братишка. Манипулятор шахрен. Ага. Да? Пошла. Он хотел уже вдыхать, чтобы игра закончилась. Давай разберемся. Если ты облажался в четвертом дауне, то отдаешь мяч другой команде. Это называется перехват. И если 10 ярдов пройдено, начинается первый даун. Верно, первый даун. О, он уже в Колорадо. Put your hands up. Say Colorado. Colorado! Ничего себе. Как все сложно. Тут же этих жуки нашли, да? Колорадо. Колорадский жук! А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учении. Да. Все. 18-та серія кончилась. Все. Слава Богу, знайшли ми Елочку. Вона, маніпуляційна скотина, дожала Джоліка, він похерив Томіка. І, коротше, вони з Елочкою погнали куди? Колорадо. А що в Колорадо? Жуки. Лабораторія. І ще жуки колорадські. О, курва! І ми будемо тепер лізти в лабораторію, шукати там якусь хрень. Я не знаю, що ми там будемо шукати, але ми хочемо зробити вакцину як і вилічити усіх. Цикад, да, може там будуть цикади, і ще цикади, які шарять в вакцинації і так далі. Умні цикади. Тому дивіться наступні серії, підписуйтесь, пишіть коментарі, ми дуже вас любимо, донатьте. Заткнись і візьми гроші. І не зупиняйтесь наш дивитися, я вам дам, я вас по всіх повишу. А, от і так. Коля. Шо? Далі буде цікаво? Клянуся, що буде цікаво, як обично. Я хоч раз підвів, хоч мені один раз. Ніколи не підводить. Далі буде, ігра буде набирати оберти, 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 оберти. Сюжет буде такий цікавий, що просто шок. Ага. Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Шок-контент. Всім. Що нам сказати? А, пока. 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 О, все, пішли, сусідку берем. А куди її слышиш? Кульок, може? Ну, давай хоч стемні. Давай хоч стемні. Ну, воняє вже. Воняє страшно. Game move. Game move.